Привіт, привіт, привіт! Привіт, любі друзі! Друзі, собака – друг людини. І як ви здогадалися, сьогодні ми будемо говорити саме про… Собак. Так, що тобі, Полінко, відомо про собак? Що це за тварини такі? Чому ж саме вони вважаються нашими друзями? Собаки, вони дуже вірні людині і дуже добрі друзі. Як взагалі людина приручила собаку? Я знаю, що колись давно собака була на дикій природі вона мешкала, а потім уже людина вирішила її зробити домашньою. Так, і потім собаки стали жити з людиною. Яку головну функцію виконує собака у людей? Вони граються з людьми, оберігають домівки, і приносять хороший настрій. Я знаю, що є дуже багато пород собак. Дуже так. Великі, маленькі, пухнасті, непухнасті. Взагалі їх дуже-дуже багато. Які тобі відомі взагалі породи собак? Чихуахуа, вівчарка, вельшкорги, бордер-колі та марума, одеська вечарка. Чим відрізняються всі ці породи собак? Начебто собаки, вони всі одинакові, гавкають, так? Та охороняють так. Будинок, з ними можна погратися. А чим же вони відрізняються? У них є, якісь звички до інших. Вони інші по розміру, по забарвленню. І навіть можуть питатися разними, жити десь у спеціальних умовах. У тебе є вдома якісь улюбленці? Собаки, коти? Папуга. Тільки папуга. А як щодо собаки? Чи б хотіла б ти завести собі песика? Ну, так. А якого? Вже вирішила? Так, такого маленького чихуахуа. Дуже цікаво. І, напевно, ти його дресувала? Так. Для чого ще тобі собачка? Тобі, що б ти ще з ним робила? Ну, я б гралася з нею, завжди гралася. Тільки гралася. А як же лікувати, доглядати, годувати собачку? Ну, це звичайно. Це вже потім, да? Потім, як собачка, вже попрохає їсти. Сьогодні ми поговоримо про таку собачку, як вельшкорги. Впевнена, що дуже мало її знають про таку породу, тому що я сама нещодавно про неї дізналася. Що тобі відомо про цю собаку? Ну, по-перше, ця собака була виведена у Великобританії, і вона поширюється на два типи – пемброк та кардиган. Кардигани саме за собою більше, ніж пемброки. А ще є легенда, що ці собаки були подарунком людям від феї, які служили у них гоншими. І тому у вельшкорги на спині залишилися такий відбиток, начебто сідло. А який характер ж тоді у цих вельшкоргів, якщо ти говориш, що вони навіть від феї нам подаровані були? Вони дуже добрі і хочуть гратися з людиною. Чи можуть вони виконувати бажання? Ні. Наприклад, приносити капцю? Ну, це так. Можливо, і можуть приносити нам бажання виконувати, так? Так. Що ще тобі цікаво про вельшкорги? Вельшкорги – це такі собаки, так, і у них забарвлення, якась у них така золотиста шерсть, вони не дуже великі собаки. Ти сказала, що вони прийшли до нас з Британії, так? З британської собаки. Так. Чи, як ти гадаєш, чи всі собаки, які приходять з якоїсь країни, наприклад, з Китаю, з Великобританії, вони розмовляють тією ж британською мовою? Ні. Чи вони всі одинаково говорять? Всі одинаково. І кожна собака розуміє будь-яку породу, так? Так. Гавкіт. Так. А для чого собаки гавкають? Щоб спілкуватися іноді з іншими собаками, а іноді якось і спілкуватися з людьми. Так, розуміти собак також – це ціла наука. Якщо він може гавкати однією мовою, іншою мовою, і людина має розбиратися, що вона гавкає. Докладніше про вельшкорги я пропоную і тобі, і вам, малята, подивитися, що це за собачка. Вельшкорги – життєлюбні, жваві та доброзичливі, з вродженим почуттям гумору песики. Корги – люблячі та віддані, вони дуже дружелюбно ставляться до всіх людей та тварин. Корги полюбляють бавитися, але не будуть вимагати продовження, якщо господар вирішив закінчити гру. З усіма домочадцями вони підтримують прекрасні стосунки. Обожнюють дітей, вельшкорги точно знають, коли можна підійти і приласкатися,
коли краще не попадатися на очі і коли можна покапризувати, а коли від них вимагається повна віддача. Нечутливість скорги до емоцій і бажань іноді здається майже чарівною. Цікаво, що песики цієї породи люблять отримувати від життя задоволення, будь-то їжа або прогулянки з іграми, або дресирування. Хочеться також зазначити, що коргі – невідоме почуття страху. Також заслуговують уваги вокальні дані песика. До звичайного собачого звуку – лайві, гарчання і скулежу – можуть додаватися хрюкання, бурчання та радісний вереск. А чи відомо вам взагалі маляти, як рахувати, скільки років собаки відносно людини? От скільки, наприклад, собаки років, да? І от скільки було б, наприклад, людині? Ну, навіть гадати не можемо. Я вам підскажу трішки. Один рік собачого життя дорівнює 16 рокам людини. Тобто, якщо собачки один рік, то людині, відповідно, 16. Тобто, так от. І тобто вони помирають скоріше, на жаль. Так, тривалість життя собак дуже маленька, проте вони дуже яскраві. Наше життя, ці собаки, напевно, наше життя було яке? Дуже сумне. Так, згодна. Ще які ти цікаві породи знаєш собачі? Ну, наприклад, бордер-колі. Що це за порода? Це порода собак, яка також виведена у Великобританії, і вона відноситься до пастуших собак. Вона є найрозумнішою собакою з усіх пород. Бордер-колі, вона насправді дуже граціозна собака. Окрас її може бути різним, але білий колір не повинен преобладати. Ця собака дуже енергійна і вимагає постійних фізичних і розмових навантажень. Якщо ти сказала, що це пастуша собака, вона, напевно, дуже добра. І вона до тварин, до інших тварин, вона взагалі не агресивна, так. Не кусає, не кидається на цих тварин. Так. Чи ця собака взагалі, який в неї характер? Ну, вона тямуща та сприйнятлива собака. Також вона ще трішки прониклива. Дуже цікаво. А чи вона може, наприклад, якщо в тебе вдома будуть якісь інші мешканці, наприклад, папушка, чи бордер-колі вони будуть дружити з цими тваринками, чи ні? Ну, думаю, що буде дружити. Знаю, що дуже багато собак, вони просто ненавидять котів. Як ти гадаєш, от є така версія, да? Так. Чому собаки такі от вороги котів оцих? Ну, я знаю одну легенду, що колись собаки спасли життя одному царю, і він віддав наказ, що доки він буде написаний на папері, то усі будуть ставитися з великою повагою до собак. І собаки цей документ віддали кішкам на зберігання, але миші, ну, вкрали і з'їли цей документ. І тепер собаки не дружать з кішками, а кішки з мишами. Оце така змова у тварин пішла, да? Так. Миші проти котів, коти проти псів. Оце і пішло таке до цього так. часу. А взагалі, чому собаки не ловлять мишей? Ну, навіть не знаю. Цікава версія, чому це на коти ловлять, собаки ні. Напевно, собаки щось інше виконують для так. людини. От саме давайте зараз і проглянемо про таких цуциків, песиків, про таких пухнастих тварин, як бордер-колі. Бордер-колі – пес-трудівник. Він просто обожнює навчатися і допомагати своєму господарю. Саме тому ця тварина із величезним задоволенням виконує різні команди та доглядає за домашньою худобою. А ще бордер-колі чудово ладнають з дітьми та членами родини. Щоправда, до незнайомців можуть ставитися трохи насторожено. Порода вважається однією з найбільш талановитих, розумних і творчих вівчарок. Одне з найулюбленіших занять бордер-колі – це виконання різних трюків. Через це вони і стають учасниками різних професійних змагань. Говорю.
говорять, і взагалі люди вважають, що собаки є дуже чудовими компаньйонами. Чому ж їх називають компаньйонами? Чи невже з ними можна пограти в шахи? Чи ще щось? Ні, в шахи з ними, на жаль, не пограюсь, але з ними можна робити багато інших речей разом. Наприклад, сходити кудись на прогулянку або ще кудись. Можна навчити собаку деяким трюкам, командам, і щоб вам було веселіше проводити з нею час. Якщо ми не розуміємо собак, то чи собака взагалі зможе розуміти людину, якщо от вона виконує всі команди, трюки? Ну, мені здається, щоб собака навчилася всім трюкам та командам, між собакою та людиною повинно бути якесь розуміння. А якщо його не буде, то і в собаки нічого не вийде. А ще науково підтверджено, що собака може запам'ятати 250 слів. Взагалі, які людина говорить, вона цих всі запам'ятовує. Наприклад, ті ж самі команди. Якщо ти говориш апорт, то собака що, розуміє, що вона виконує? Приносить палку. Так. Або, наприклад, команда сидіти, собака сидіть. Так, і так будь-яку команду або ще якісь такі певні речі собаки розуміють. А ще собаки називають справжніми компаньйонами, тому що вони є дуже гарними, знаєш, втішають людину. Коли людині погано, вона що? Собака робить. Собака підлазить до людини, якось хоче з нею чи погратися, чи ще щось. І вона втамовує такий біль, переживання. І взагалі, якщо людина переживає стосовно чогось, краще обійняти собаку, так, і все буде гаразд. Так. Ще, чи всі собаки взагалі такі добрі? Чи є якісь такі агресивні собаки, наприклад? Ну, є собака, наприклад, от Марема, обруцька вівчарка, вона є вовкодавом. Вовкодави, напевно, не дуже такі, як вам сказати. Вовків вона не вдаве, не задушить. Так, але мені здається, що так, не всі собаки такі якось до людини ставляться дуже добре, і це походить від людей, в першу чергу. Можливо, цю собаку хтось спочатку образив, і далі собака так погано сприймає людину. Можливо, вона образилась на людей, і потім уже не хоче до них іти. Так. А взагалі, що тобі відомо про таких вовкодавів? Чому саме вовкодави? Навіть не знаю. Чи хотіла б дізнатися? Так. Тож, просто зараз і поглянемо про цю породу собак. Італійська маремо-абруцька вівчарка – одна з найдавніших порід на землі. Це вкрай обережна тварина. Собака може не підійти до господаря, якщо поруч з ним стороння людина. Вона ні за що не з'їсть незнайому їжу з землі і не прийме частування з чужих рук. Більше того, навіть від господарів візьме з настороженістю, а той зовсім відмовиться від їжі в недозволений час. Вона також не стане приносити м'ячик або палицю дорослій людині. Інша справа, якщо дитина. Собака з радістю розважить його таким заняттям. Взагалі, до дітей Марема проявляє велику любов і терпіння, дозволяючи грати з собою і тискати. Знаю, що собакам дуже необхідний такий важливий орган, як ніс. Полінко, як ти гадаєш, для чого собакам ніс? Ніс собакам для того, щоб розпізнавати якісь запахи або йти по сліду. Саме завдяки носу вони можуть, наприклад, знайти якусь річ або якусь людину. Це дуже-дуже корисно. А чи відомо тобі, якщо у собаки, наприклад, мокрий ніс, це добре чи погано? Добре, тому що це свідчить про те, що собака здорова, а якщо сухий, то те, що вона, мабуть, прихворіла. Цілком вірно. Якщо у людини, наприклад, сухий ніс, то це добре, так. Точніше, у людини навпаки, а в собак навпаки, якщо сухий ніс, то це погано. Так. Тож, друзі, піклуйтесь про своїх тварин, не давайте, щоб у них були носи сухими, або краще вчасно лікувати цих тваринок. Ну, а ми вам бажаємо гарного дня та веселої... Як там? Веселого настрою, так? Так. До зустрічі! До нових зустрічей!